Останнім часом ми бачимо атаки якраз дронами з російського боку по території України, але при цьому от навіть після засідання Ради Україна-НАТО генсек НАТО Столтенберг акцентував увагу на тому, що арсенал ракет росіяни накопичили величезний. І тут от зокрема питання по калібру. Те, що ворог їх не застосовує. Причиною цьому є те, що вони їх бережуть до там, я не знаю, більш суворіших якихось погодних умов. Чи все ж таки те, що ракетоносії, так в Чорному морі цих калібрів, вони стали в зоні досяжності Збройних сил України, а відтак ворог зараз не має просто можливості запускати ці калібри? Ні, чому ж з Новоросійська вони можуть запускати калібри і вражати навіть Київ. Це без проблем. Навіть я скажу навіть так, якщо вони будуть знаходитись в Каспійському морі, вони зможуть використовувати модифікації крилатих ракет морського базування калібр, які зможуть досягати території України. Тому тут не питання відстані. Тут питання саме яку вони тактику обрали, це перший момент. Чи дійсно вони готуються до більш таких суворих температурного режиму, тобто коли не просто буде нуль та близько до нуля, а коли буде десь приблизно тиждень, два тижні мінус 10. Тобто коли буде відбуватися найбільше навантаження на нашу енергосистему, щоб будь-який удар, навіть незначний по кількості руйнування, але спричинив цепну реакцію, лампову реакцію саме ось по відключенням і так далі. Тобто можуть очікувати саме такого періоду, це перший момент. А другий момент – це ще й логістика. В Новоросійську не пристосована логістика для того, щоб повністю забезпечувати таку кількість військових кораблів обслуговуванням та забезпечувати спорядженням КРМБ «Калібр». Їм треба переглядати зараз повністю ту логістику, яка в них існувала, яка була в них налагоджена в Севастополі, наприклад. Відповідно з цим відбувається деяка затримка. Але, знову ж таки, я не виключаю, що не перший, не другий варіант їм не заважатиме влаштувати терористичні акти на якісь свята, на Різдвяні свята або на Новий рік, як це було, наприклад, на Новий рік з 22 на 23. З'явилася інформація від партизанського руху АТЕШ про те, що росіяни перекидають резерву до окупованого Криму аж з Якутії. Крим зараз чим для ворога став? От, власне, і в логістичному плані, і в плані перекидання ось цих мобілізованих? Транспортний вузол, він був, є і залишається. Основний транспортний вузол на півдні. І з основної, найбільш ефективною, не дивлячись на те, що вона зараз неповноцінно працює, логістичною артерією Керченський міст. Отже, ось цей південна логістика, ця південна артерія, вона продовжує забезпечувати групу військ Дніпро, групу військ Запоріжжя, групу військ Схід. І якщо вона не буде повноцінно функціонувати, то одразу буде зруйновано усю систему матеріально-технічного забезпечення півдня, і буде досить серйозне питання поставати, а що ж там буде з групою військ Дніпро та, ну, група військ Запоріжжя та Схід, вони будуть переорієнтовані саме на більше навантаження шляхів через Маріуполь і через Бердянськ на Мелітополь, але все одно забезпечити той вантажопотік, який забезпечує Керченський міст, цей напрямок не зможе. Отже, навіть ці групи військ, вони будуть страждати від втрати цієї логістичної артерії. А поки вона існує, то і Крим буде залишатися основним транспортним вузлом. Шторм, який був тиждень тому, він завдав певного удару по обороні, так, Керченського мосту. Але ворогу вдалося, я так розумію, станом на цей момент все це поновити. Ну, цьому немає якоїсь проблеми, знову ж таки, відновити бонове загородження. Це не міст знову відбудувати. Тому так, вони зараз відновили бонові загородження і, скажімо так, шторм не зруйнував їх якось критично.
Якщо говорити про власне зимовий період, чим характеризував, який характер матимуть бойові дії, від чого це залежатиме, і який напрямок буде найгарячішим? Усі будуть напрямки неспокійними, але в основному взимку вони будуть намагатися діяти на в Донецькій області, в районі Авдіївки. Безумовно, вони це будуть до Нового року намагатися оточити та захопити місто. До Нового року я маю сумніви, що в них є такі можливості. Отже, вони будуть в 24-му році продовжувати вже принципово, да, і окрім всього іншого, тоді це буде ще більш потужні наступальні операції в районі Авдіївки, тому що тоді треба їм буде вже під так звані вибори в Росії підготувати підґрунтя, щоб Путіну було хоча б з чимось йти до свого електорату. Окрім цього, це Мар'їнка, Бахмут, там буде достатньо гаряче, Лимано-Куп'янська вісь. Росіяни будуть продовжувати там тиснути, імітувати наступ, називаємо це так, але менш потужна, ніж в районі Авдіївки, бо із самої Луганської області вони відтягають велику кількість сил та засобів на Авдіївку. І будуть продовжувати це робити після того, як до Нового року не зможуть оточити та захопити місто. Запорізька область. В Запорізькій області буде класична позиційна війна продовжуватись. Інтенсивність бойових дій може знизитись, але все одно це не означає, що не буде якогось просування, чи не будуть відбуватися гойдалки так звані, коли росіяни будуть намагатися відбити наші позиції, займуть їх, а потім змушені будуть їх залишати. Тобто буде ось таке класичне для позиційної війни перетягання канату. І лівобережна Херсонщина, там, я думаю, що ситуація з розширенням нашого плацдарму, вона буде продовжуватись саме на користь Сил оборони України, бо, як ми бачимо, за тими подіями, які відбуваються, то генерал Теплинський, він не знайшов якогось ефектного рішення проблематики цих плацдармів і зупинити, якось блокувати їх вони не можуть. Тобто те, що в них може з'явитися якийсь ще ресурс, який значно змінить ситуацію на користь російських окупаційних військ, ні, у мене є сумніви. Я думаю, що саме в зимовий період лівобережна Херсонщина буде саме тією ділянкою, в якій ми будемо спостерігати розширення наших плацдармів, наші здобутки та звільнення нових територій.